Вірю. Значить, тепер моя підводка до Авакова. Давай. Тому що ці прізвища, які я згадав, їх згадав і Аваков в своєму зверненні, яке він неочікувано записав для соціальних мереж. Ні, відповідь. Чому очікувано? Йому було звернення від РБК Україна. Але РБК каже, ми чекали, що він нам відпришле просто абзац текста. Ну, це вони так сподівалися. І на всю країну, ну, так і РБК він навчився, є з кого брати приклад. Ну, тож, так ти даш відповідь тільки одному РБК, а так ти на всі ЗМІ одразу роздаш своє звернення. А яка відповідь Авакова? Зараз вона на екрані. Будь ласка, дивіться. РБК Україна і всім другим СМІ, які цим інтересуються, які вольно і невольно стали учасниками провокації від Офісу Президента. Нет, неправда. Но мені известно, що після іспугу в Офісі Президента состоялась робоча нарада, длинна, мощна і содержательна, во главі з Ермаком, Подоляками і прочими людьми, которые там занимаются медийной работой, и принято решение контратаковать вот такого рода фейками. Для РБК Украина и для всех остальных СМИ, еще раз повторяю, я не собираюсь делать никакого совместного политического проекта с Дмитрием Разумковым. Ни я, ни Яценюк. И тем не менее, хочу пожелать Дмитрию Разумкову удачи во благо Украины, так же, как и Владимиру Гройсману, так же, как и Смешко, Юлии Тимошенко, Ляшко, Кличко и всем остальным, кто готов профессионально действовать во благо Украины. Профессионально, а не имитационно. Это очень важно. Ну, мене здивував тут Ляшко, який є, ну, певний політичний тут фрік, а тут... По Фрейду ні я, ні Арсеній Яценюк. Тобто вони з Яценюком разом, а всі інші, ну, просто потрібно було перерахувати через ком. А яка роль Авакова? В сенсі, я король в чому? Ну, давай тоді скажу, що я думаю. Я думаю, що Аваков не бреше, коли робить це відео, він не договорює. Він справді не хоче асоціюватися з проектом Разумкова. Там це коментар був на питання, чи буде Аваков і Разумков робити спільний проект. Авак каже, це фейк, його запустив Офіс Президента. Так, до речі, дуже погано, так, ну не те, що погано, а так подоляки сказав з певним таким презирством. І бажаю всім успіху. І він правий, тобто він не буде створити конкретний проект з Разумковим і, можливо, конкретний з Гройсманом, але він спробує бути модератором цих різних стартапів політичних, які зараз почнуть гонку на виживання. Ті, які дорвуться до парламенту, ці молоді політичні проекти, він спробує стати їхнім ментором і їх всіх помирити, сказати, а я прем'єр-міністр, я вас всіх об'єднав, давайте я буду вашим прем'єр-міністром, а, скажімо так, ваш політичний спонсор мене підтримує в цьому і спробує вискочити на таку от високу роль. Ну, чомусь мені так це читається. Ні, ну, можливо, слухай, ну, для того, щоб відповісти на питання, чи так, чи це ні, ми маємо знати результати виборів. Ні, ми маємо знати, хто йде на вибори, потім ми маємо знати результати виборів, потім ми маємо знати, яка буде коаліція, а тільки тоді ми вже дізнаємося, хто буде прем'єр-міністр. Я б так далеко не заходила. Знову ж таки, ще 2 роки до виборів. Тобто зараз очевидно, що є намір займатися політичною діяльністю. Зрозуміло, що це опозиційна ніша до діючої влади. Зрозуміло, що риторика, ну, вона відповідає. А які будуть подальші дії? От поки мені вже є заявка, але цій заявці, ну, вибач, всього-навсього 2 тижні. Ми поки не розуміємо, що... От ти сам сказав, що дуже багато політичних стартапів. І насправді на виборах для цих політичних стартапів ключовим моментом буде стратегія відмінностей. От чим умовний стартап Розумкова відрізнятиметься від, не знаю, там, умовного стартапу Авакова? А умовний стартап Авакова відрізнятиметься від партії «Удар» Віталія Кличка. А «Удар» Віталія Кличка відрізнятиметься від Юлії Тимошенко, а Юлія Тимошенко від Олега Ляшка. І от саме тому, що у них у всіх, в принципі, перерахованих, ну, я там вже мовчу про Смішко і компанію, у них одне електоральне поле, і вони там конкуруватимуть між собою. І важливо, чим вони будуть відрізнятися. Поки що я цього не розумію, відтак я не можу давати ніяких прогнозів, виходячи, ми можемо зараз лише спостерігати. Тоді рухаємося далі з центру на правий фланг. Тут у нас Петро Порошенко намагається монополізувати цей ідеологічний полюс. Він фактично так акцептував партію «Голос», і, мені здається, майбутнього немає. Що чекає от тих, хто вірив в «Голос» і більше не має за кого голосувати, і що чекає самого Порошенка? Я думаю, що ті, хто вірив в «Голос» і не має зараз за кого голосувати, вони не будуть розчаровані на наступних парламентських виборах, тому що кожен раз перед наступними парламентськими виборами виникає запит на умовну третю силу в демократичному таборі. Я нагадаю, що в 2012 році це був «Удар»,
спрацював ефект новизни і ефектності. А в 2014 році це була «Самопоміч». Зараз це був «Голос». Наступного разу, в 2023 або 2024, в залежності від того, коли будуть вибори, буде знову якась нова політична, умовно кажучи, третя сила такого самого спрямування, тому що коли започатковувався «Голос», я його називала «Самопоміч 2.0». І судячи з того, що зараз там відбувається, я не дуже помилилася. З «Ударом» була та сама ситуація. Відповідно, ну, якщо це буде на наступних виборах «Самопоміч-голос», ну, назва буде, звичайно, якась інша, та, ну, схема буде та сама. Тобто ці люди, які підтримували щось молоде, достойне, демократичне, але не, скажімо так, те, що існує вже довго, я думаю, що у них буде якась пропозиція, вони не розчаруються. Максимум вона виникне за півроку. Я думаю, що навіть менше до виборів. Щоб їх не встигли облити лайном і втопити. Так, да, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. В цьому випадку це виграшна стратегія. Щодо Петра Порошенка, то у нього є свій виборець, це зрозуміло, у нього є своє ядро, і вони будуть його послідовно підтримувати. От і все. Чи може він наростити свій показник, я не знаю. А стати президентом все? Ні, ні. Він більше ніколи не буде президентом. Чому? Ну, тому що він це вірить. Ні, ну це вже інше питання. А чому він не буде? Ну, не буде він президентом. Ну, до нього можна відноситися добре, до нього можна відноситися погано. Він зіграв свою історичну роль, вона була важливою. Але ну, цей період просто закінчився. Знову ж таки, я нічого особистого не маю і з симпатією до нього ставлюся, але як до людини. Але ну, час пройшов, от і все. Тобто, ну, можуть бути... Він колись говорив, що він після президентства, він перше мені це в інтерв'ю заявив, що він після президентства мріє представляти Україну в Європарламенті. Я кажу, ну, на той момент тоді Україна має бути членом Євросоюзу. Він каже, так, я до цього докладуся, все це зроблю. Я вважаю, що це для нього була б дуже хороша перспектива політичної кар'єри. Я це щиро говорю. І він, можливо, в цій іпостасі міг би дуже багато зробити, так що, якщо це в нього вийде, я просто аплодуватиму. Добре, якщо не Порошенко, тоді хто? Я не знаю. Хто буде конкурентом? Якщо піде, до речі, давай тоді скажемо інакше, чи піде Зеленський на другий тур? Я не знаю. Ну, у нас велика політична така невизначеність. У нас ну, я не знаю. Ні, ну я ж кажу, що я вважаю, що давати прогнози за 2,5 роки – це шарлатанство. Але тоді давай, хорошо, ці питання не знаєш, хто може бути лідером цього табору третьої сили демократичних, «Голос», «Удар», «Самопоміч». У нас колода вже закінчується, у нас вже немає таких пізнаваних облич, щоб їх знову ставити туди. Я думаю, що, по-перше, їх не буде одного лідеру, а по-друге, ти знаєш, я не впевнена, що когось не з'явиться в останню хвилину. Згадай, як за рік до президентських виборів, коли ще про Зеленського навіть, ну, не те, що не йшлося, ну, десь, можливо, між собою можна було щось припустити, але це так дуже обережно. Його не було в опитуваннях. Але всі говорили про те, що, можливо, Слава Вакарчук піде в президенти. Ну, ти ж це пам'ятаєш, так? Так, всі очікували від. Так. А він всіх тримав у невизначеності. І тримав, і дотримався. А ти пам'ятаєш, як Зеленський записував дуже класний, смішний відосик, коли він, я вже не пам'ятаю дослівно, але сенс був такий, що Слава, ну що, ти ж розумієш, що якщо да, то да, а якщо ми, то ми їх вместе. От, і чим закінчилась історія з Вакарчуком? Та нічим. Ну, я маю на увазі висунення в президенти, але вистрілив Зеленський. І це було, ну, те, що неочікуване, станом на осінь 18-го року, це вже було зрозуміло. Але на весну 18-го року ще ні. Тому я не знову ж таки. Але країна була вагітна цими змінами. Давайте вже нове якесь не пов'язане з естеблішментом обличчя. Тоді пройшлася хвиля в Америці. Прийшов Трамп позасистемний. В Європі пішла хвиля позасистемних партій. І от Україна теж мала щось народити. І народила Зеленського. Так, це... А зараз на 24-й кого ми будемо хотіти? Давай скажемо так, не хто переможе, а кого ми будемо хотіти, щоб він переміг, ну, або прийшов керувати Україною. Згідно з опитуваннями, які є зараз, нам це відомо, що є запит на людей нових, але вже більш-менш досвідчених і достойних. Тобто історія з ноунеймами, з весільними фотографами, вона більше не пройде. Це зрозуміло. Але таких людей небагато, і в будь-якому разі всі вони мають якусь послужну історію. Ну, тобто, якщо вони досвідчені, то вони десь в чомусь були задіяні. Яке буде ідеологічне підґрунтя? Я думаю, що знову ж таки, як і на минулих виборах, саме ідеологія не відіграватиме ролі. Ми згадаємо знову ж таки вибори Зеленського, який на той момент основним спікером був Дмитро Разумков, а не було в ході саме президентської кампанії зрозумілих відповідей про зовнішньополітичний курс, про розв'язання питань з Росією, про якісь гуманітарні аспекти. Та? Тобто, ну, за все хороше, проти всього гарного. Максимально неконкретно. Так. Я думаю, що на цей раз буде конкретика. Але це запит станом на зараз.
Що буде за два роки, ми не знаємо. І я розумію, що тебе дратує ця відповідь, але ми не знаємо, що буде в зовнішньополітичному полі. Ми не знаємо, яка буде військова ситуація. Від цього дуже багато залежить. Тобто, якщо сильна ескалація або якесь примирення навпаки, я думаю, що це може на 180 градусів просто все перегорнути. Ну і тоді я так підтримую розмову такої тези. Військова агресія Росії, вона спровокувала запит на військових. Зараз коронавірус автоматично провокує запит на лікарів. І тут вже ми бачимо доктора Комаровського, який дуже активно коментує все на світі політичне. І з'являється в ефірах у Ріната Ахметова дуже часто. І виступає в ролі вже політичного спікера. Можливо, він буде, або якийсь інший лікар, який про себе заявить. Ну, наскільки я пам'ятаю, доктор Комаровський багато разів говорив, що він не хоче займатися політикою, що він просто небайдужий громадянин, який... Ну, він буде займатися, давай вже це визнаємо. Я не знаю. Ну, якщо так, то це буде дуже велика помилка з його боку. Дуже велика. Тому що політика – це сфера професійної діяльності. І він успішний лікар, в публічній площині, він дуже багато робить для просвітницької роботи. І якщо він перейде в політику, ну, вибач, я думаю, що він там надовго не затримається, або якщо і затримається, то для нього особисто матиме не дуже хороші результати. Особисто я б йому цього точно не бажала, оскільки відношусь до нього з повагою. Окей. Проговорили ми фактично всі наші політичні фланги, і залишилась та гілка влади, про яку згадав президент Зеленський в своїх зверненнях. Це олігархічна гілка влади. Він цей новий такий політичний термін закинув в медіа, і фактично завдяки ньому ми дізналися, що деолігархізація, яку колись анонсував Петро Порошенко, це не просто розмови про неї, але це і закон про деолігархізацію. Це і санкції на канали Медведчука, і постійний такий, я б сказав, певний переляк Петра Порошенка, що він теж може втратити канали, які навіть переоформили на депутатів фракції Петра Порошенка. Це якийсь, до речі, дуже... Ну, абсурдна модель поведінки. Сказати, що це більше не я власник, а це тепер мої депутати-власники, які віддали це журналістам. Ну, не знаю. Одним словом, закон про олігархів задумувався як така стратегія на другу половину терміну. Тобто, от, друга половина, другий тайм Зеленського – це деолігархізація. Як ти думаєш, чи буде це успішна стратегія? Я думаю, що закон про олігархів, якщо ми говоримо саме про боротьбу з олігархами, треба було приймати в кардинально іншому вигляді. Потрібно було наповнювати антимонопольне законодавство, насичувати його реальними якимись засобами. А те, що ми бачимо зараз, це суто політична історія. І коли у нас рішення СНБО, яке є дорадчим органом, приймаються щодо того, хто у нас білий, хто у нас червоний, я перепрошую, ну це не є правильно. І це довго не триватиме. Тому я не дуже вірю в ефективність цього закону в тому сенсі, в якому нам його пропонують провладні спікери. Так він, відповідно, безумовно, матиме наслідки, але точно не, я не вірю в те, що після президентства, першого терміну президентства Зеленського, ми забудемо, що таке олігархи завдяки цьому закону. Але ти так скептично про РНБО відгукнулася. Олексій Данілов, як секретар РНБО, наскільки я пам'ятаю, ти до нього симпатію ставиш. Так, він дуже потужна фігура. І при цьому відчуває певний такий конфлікт. Ні, це не конфлікт. Я просто розумію, що наразі СНБО дуже багато виконує функції, які не є йому властиві. От і все. Тобто, ну, це дорадчий орган. І насправді, чому я говорю, що Олексій Данілов, та він дуже потужна фігура, ти знаєш, це за багато років журналістиці, що РНБО завжди було потужною силою, якщо очолювала потужна людина. Можна згадати Володимира Горбуліна, мабуть, це основна людина, яку згадуємо в прив'язці до СНБО. А якщо, наприклад, ми згадаємо період за часів Віктора Януковича, коли Раїса Богатирьова була очільником СНБО, то, вибач, це було не в образу Раїсі Васильівні, але це був просто кадровий відстійник, от людину, коли звільняли звідкись, і не було куди її дівати, не хотілося її ображати, відправляли в СНБО. І називали тоді РНБО будуаром. Ну, на жаль. Да, ну, я це, ну, в принципі, так. Тобто, Тручинов був потужним очільником СНБО, дуже потужним. Зараз Олексій М'ячеславович потужний, дуже потужний. Але це не означає, що РНБО заточене саме під такі речі. От і все. Але він їх ідеолог. Саме Данілов хотів ці санкції на Медведчука. Саме він хотів доганяти, грубо кажучи, тих, кого не вдалося догнати через традиційні способи, через суди, через вироки. Тому що ця система є прогнилою настільки, що ти роками зав'язнеш ній. А РНБО давав швидкий протеїн. Швидку відповідь на питання, як вирішити. Він давав швидкий зріст рейтингу. А Олексій М'ячеславович сам завжди підкреслює в кожному інтерв'ю, що він є секретарем СНБО. А очільником СНБО у нас є інша людина. Так що я думаю, що тут... Ну, очільником є президент Зеленський. Так, не до Олексія М'ячеславовича.
Окей, ну якщо тоді стратегія деолігархізації не переможе, тоді переможуть олігархи, я правильно розумію? Ні, ну це у тебе чи або... Чи буде нічия? У тебе або біле, або чорне. Або прямо я, як... Тому я маю вести розмову так, щоб ти виходила на і відповідь, яка я розкриє, розумієш? Я розумію, я ж знову повторюю, я не знаю, що буде за два роки, і цього ніхто не знає. Якщо хтось говорить вам, що знає, що буде за два роки, ця людина бреше, це неправда, ніхто цього не знає. Подивимось, я дуже сподіваюся, що це буде, знаєш, таке поступове зростання і розвиток, і укріплення саме демократичних інститутів, інститутів громадянського суспільства. Я щиро сподіваюся, що буде продовжено судову реформу. От якщо ці базові речі, вони будуть закріплені, тоді, в принципі, питання, а хто у нас є у владі, воно вже не буде таким кричущим. Тому що все ж таки, пам'ятаєш, ми колись говорили, що в європейських країнах люди часто не знають, яке прізвище прем'єр-міністра, який керує країною. В Бельгії прем'єрів взагалі не було роками, якісь виконувачі обов'язків мінялися. І от я не дуже часто... Тільки ми їх знали, бо вони потім ставали керівниками європейських органів, да. Європейської комісії. Я зараз дуже часто чую, що навіть колеги, наші журналісти, вони не завжди знають, як прізвище там того чи іншого міністра. І насправді це добре, тому що ну це трошки незвично для нас, але це добре. Це значить, що людина працює, людина щось робить, і неважливо, що працює інституція, і людина в цій інституції, а не людина вип'ячує себе на перший план і там піариться на фоні своєї посади. Так що це не так вже й погано. Я для того, щоб вже покінчити з цією нудною політикою, хотів трохи запитати тебе про таке життя, не те, що світське, але поза політикою. В нас вже є інші інституції, які впливають на нас. Я знаю, що ти, ну, церква, наприклад, ти дуже активно, я не хочу казати слово лобіюєш, але ти є активним прихильником ролі церкви в суспільстві. Православна є спорт, наприклад, України, є соціальні мережі, медіа, зрештою, там багато іншого, що нас оточує, впливає на те, куди рухається Україна. Які ці з'являться в найближчі, можливо, роки? Бачиш, так, ми говорили про поточний, вийшли на якісь широкі горизонти. Що в нас, як українців, буде рухати? Можливо, навіть не вперед, а назад. Ну, от, насправді, якщо ти згадав про роль церкви, мене дуже тішить, що Православна Церква України, вона зростає, вона розвивається, вона збільшує кількість приходів, і це реально церква здорової людини. Тому що я пам'ятаю, як коли була виборча кампанія, намагалися прив'язати ПЦУ до Порошенка і говорити, та, Томос, це проект Порошенка, Порошенко не буде президентом, це все завершиться, але ж це неправда, ми це бачимо. І ми бачимо, що сьогодні складаються абсолютно нормальні, конструктивні відносини ПЦУ з нинішньою владою. І насправді влади, вони мінятимуться, а ПЦУ, вона залишатиметься. І це дуже важливо саме для нації, для здорового розвитку української нації. Не саме своя національна церква. І взагалі, в принципі, людям важливо за щось чіплятися і в щось вірити і пишатися. Тобто, коли, наприклад, була Олімпіада, ми всі дуже раділи за ту кількість медалей, які ми отримали. Коли відбувається щось позитивне, проривне у сфері культури, ми також всією нацією об'єднуємося і радіємо за це. Я думаю, що саме... Ну, чому? Ну, Усик, наприклад. От, ні, що Усик? Усик переміг, і суспільство розкололося. Його погляд. Я тобі приведу інший приклад. Я тобі приведу Шевченко, приклад. Андрій, виступив російською мовою після перемоги над Швецією, так... Я тобі приведу інший приклад. Національний художній музей Одеський після смерті Олександра Ройбурда таки здобув статус національного. І я особисто в цьому приймала участь. І це, ну, здається, ну, якщо не брати Одеський ОПЗЖ, то це і цього депутата, про кого ми не хочемо говорити, але вже сьогодні третій раз згадуємо, це у всіх викликало абсолютну підтримку, та, і всі розуміли, що от надання йому статусу національного – це дуже важливо і для українського міста Одеса, і для розвитку мистецтва, і для розвитку периферійних якихось точок культури, тому що ми знаємо, що там наші колеги, наші колеги, експерти, журналісти сприяють розвитку, наприклад, музею в Пархомівці, Сахарківська область. Абсолютно прекрасний є сільський музей в Кмитові, це 10 кілометрів до Житомира, йому теж допомагають активісти. Таких історій багато, мені здається, що навколо цього потрібно об'єднувати. А все це об'єднає велике будівництво новими дорогами. Так ми фактично намалювали виборчу концепцію для Зеленського на другий термін. Ну, має ж бути щось корисне. Велике будівництво – це точно корисно, так що хай буде. Ні, кажуть, що багато корупції. Я не знаю, я не займаюся великим. Ну, насправді, велике будівництво – це велика тема, яку до кінця не розповіли українцям. Так.
Тобто тут є великі досягнення, але й великі питання. Ну, я думаю, що просто ще час не прийшов, що цим дійсно, цим, знаєш, наші колеги, хто спеціалізується на розслідуваннях, просто мають цю тему вести кілька років, і тоді вже почнеш про це говорити зараз. Але і нікого теж не сказали, що він, наприклад, бенефіціар. Він конкретний політик. Тому що... Як пам'ятаєш, Іванющенко, він відповідав за певну сферу в часи Януковича. Кононенко, енергетика в Порошенка. Ну, це було все не публічно. Жванія у Ющенка, там, в Кучми, там, великі групи впливу теж з'явилися. Тут фактично ця влада ніяких олігархів не виростила, і показати конкретно пальцем, що він отримує зиск з цієї там, схеми, теж ми не можемо. Тому от виникає такий певний, знаєш, можливо, незвичний режим роботи для самих журналістів, тому що хочеться критикувати, можливо, і є за що, а от дійти до кінцевої точки, сказати, що ця людина там у всьому винна, не можна. Ну, те, що президент Зеленський точно прагне якихось позитивних змін і точно, на відміну від деяких своїх попередників, не кладе гроші в карман, ну, це абсолютно зрозуміло. Ти знаєш це. Тому ну, що, я в цьому абсолютно... Інші кажуть, ні. Я не знаю абсолютно жодного прикладу, який би дав мені особисто нагоду в цьому засумніватися в тому, що це не так. Якщо ми говоримо особисто про нього. Я не знаю жодного прикладу, який би дав мені підстави засумніватися. Щодо інших людей, які до цього були у владі, в мене були не просто сумніви, а в мене були просто конкретні факти. І я про це говорила і писала. Ну, на цьому ми якраз і закінчуємо розмову. Дякую. З нами була Соня Кошкіна, головний редактор проекту LB.UA. І бажаю всім не хворіти, вакцинуватися, вести здоровий образ життя. І до зустрічі в наступному ефірі. До побачення і дякую за розмову. Дякую тобі.